Нарешті, про реванш між Олександром Усиком та Ентоні Джошуа оголосили офіційно. Під таку подію промоутерська компанія Едді Хірна Matchroom Boxing організувала прес-конференцію в Саудівській Аравії, де і пройде бій. Першим давайте послухаємо новоспеченого тренера Ентоні Роберта Гарсію. Вітаю Усика та його команду з тими успіхами, які вони мають. Велика команда, великі люди. Я почав працювати з Ентоні з грудня, і я побачив іншого Джошуа. По тому, як він їсть, працює та дихає. Усик був кращим. Мої вітання. Але 20 серпня ми зробимо все, аби повернути статус чемпіона. Ми це можемо. Ентоні – це під силу. Думаю, настане час, і Джошуа стане триразовим чемпіоном світу. Ми підготуємося до всього. Усик має все – скіли, рефлекси, точність. Але Ентоні достатньо жорсткий, аби виграти. Ми багато працюємо в залі. Проводимо важкий кемп. Ентоні тренується навіть у свої вихідні. Він тренується, і він прагне бути чемпіоном світу знову. І я думаю, він ним стане. Я хочу мати свого першого чемпіона у надважкій вазі. Я мав 14 чемпіонів інших дивізіонів, але хочу мати ще й у хеві-вейті. Після чого слово взяв представник команди Олександра Усика, і це був промоутер Олександр Красюк. Дякую Саудівській Аравії за можливість. Велика честь бути тут. Я озирнувся на минулорічну конференцію. Останні слова були «Нехай переможе найкращий, а потім побачимося на реванші». Що ж, ми тут. Це коштувало нам багатьох зусиль, щоб таки провести цей івент. Ми мали неабиякий виклик через війну в нашій країні. Але ми доклали зусиль, зібралися разом. І зараз ми тут, щоб представляти нашу країну. Україну. З гордістю в наших серцях. Це новий пункт призначення для спорту. Саудівська Аравія. Нехай цей бій станеться. Нехай найскладніший переможе. А потім ми подивимося на бій за безспірного чемпіона світу. Ну а після настав час для того, аби слово взяли такі боксери. Першим заговорив претендент, тобто екс-чемпіон світу Ентоні Джошуа, який з'явився, як завжди, на спортивному. Прикид від Under Armour, який він, власне, рекламує вже багато років. Безумовно, голод у мене ще є. У житті трапляються помилки. Трапляються речі, але психологічна стійкість і послідовність завжди переважають. Ми все ще на шляху до чемпіонства. Дай Боже, я виступлю і стану триразовим чемпіоном світу у надважкій вазі. Я поважаю Олександра та його досягнення. Якщо є хтось кращий за мене, я маю змусити себе бути кращим за нього. Це все, що ми зробили. І на щастя, у мене є другий шанс. З Енді Руїсом, я думаю, багато людей могли побачити перед боєм, що зі мною не все на 100% гаразд. Але я приймаю поразку як чоловік. Якщо ви програєте, ви повинні залишатися скромними. І я знав, що можу повернутися і зробити те, що повинен. Бій з Усиком, він розбив мене за кілька раундів. І я також повинен прийняти цю поразку як чоловік. Я маю зберігати холодну голову. У бою у вересні я був неправий. А він правий. Просто я повинен змінити цю роль у серпні. Я не люблю ускладнювати ситуацію, адже все геніальне просто. Я просто робитиму це. Що бокс дав мені, для мене довгоочікувана мета – стати чемпіоном. Глибоко у своєму серці ви завжди знаєте, чого хочете досягти. Але ви дивитеся на перешкоди та виклики, щоб досягти цього. Легше стати чемпіоном світу, якщо в тебе дух чемпіона. Бокс це розвиває. Ну і перед тим, як почути коментар Олександра Усика, напишіть, друзі, в коментах, а хто ваш фаворит цього реваншу? Ентоні Джошуа або Олександр Усик? А от нарешті і Сан Санич, представник України, з'явився у патріотичній футболці, ну і Панамі, яка практично стала національним атрибутом після перемоги Калуш Оркестра на Євробаченні. Отож, що сказав чемпіон на прес-конференції в Саудівській Аравії? Всім добрий день. Радий бути тут. Радий, що мій наступний бій пройде в Саудівській Аравії. Це дуже приємно мені та моїй команді. Я радий тут знаходитися. У нас зараз складне становище, але я не про це. Але ми робимо з командою свою роботу. Я ніколи не робив гучних заяв. Я просто трудився і виконував свою роботу в таборі. Це те, що я робитиму до початку бою. А потім я порадую всіх своїм боксом. Дякую. Я дуже радий не від того, що я чемпіон світу. Я радий, що в мене є країна, друзі, дружина, діти та моя чудова команда. Такий спіч Олександра точно вартий вашого лайку. Ну а якщо ви ще не бачили, як різні чемпіони б'ють русню, то подивіться це відео на нашому каналі. До зустрічі!